Вже другий тиждень поспіль бригада смілянського комунальника працює на вулиці Пермській, що в мікрорайоні Поштовому. Нині там наводять лад, задіявши нову мобільну дробарку, яку днями придбали на підприємстві. Сьогодні ми нарешті отримали таку дробільну установку. Ми довго її чекали, ми довго її проплатили кошти, але завод виготовив нам цю дробільну установку. Ми сьогодні працюємо перший день експериментально. Ми бачимо, для підприємства і для міста це дуже великий плюс, тому що об'єм перебитого гілля зменшується як мінімум в 5-7 разів. Для прикладу, ми перебили 10 кубічних метрів сміття, тобто гілля, і отримали з них зараз 1,5-2 куба метра кубічних. Це зменшить об'єм вивезеного сміття, по-перше. По-друге, це зменшить навантаження економічну складову нашого підприємства, тому що ми не будемо возити повітря. Тому отака новинка на сьогоднішній день є, я думаю, буде служити на благо громади і на благо нам. Куплена вона за кошти підприємства та за кошти міського бюджету. Це був спільний проєкт з співфінансуванням нашого підприємства. Я думаю, що це буде користь для нашого міста. Виробник цієї машини – фірма «Арпал». Це дуже відома фірма по виробництву дробільних установок. Ми дуже скрупульозно відносилися і підходили до цього питання. Машина має прийомник, вона має 29 лошадиних сил, кінських сил. Сил для потужна така. Об'єм може як траву, так і гілля, так і бревна до 20 см діаметру ми можемо перебивати на цій дробільній машині. На новорічні свята дійсно ми можемо по всім контейнерним майданчикам об'їхати і зібрати новорічні ялинки. Це дасть змогу зменшити кількість, об'єм і об'єм, звичайно, на нашому сміттєзвалищі зменшити. Директор підприємства Сергій Ананко особисто виїхав на місце, аби побачити нову мобільну установку, про яку раніше лише мріяли, в дії. З її допомогою, запевняє, місто буде не лише економити, а й заробляти. В подальшому ми плануємо цю уже передроблену суміш, яка вийде, ми плануємо показати нашій смілянській ТЕЦ. Можливо, вона буде їм доцільна у використанні для виробництва електроенергії, можливо, ми будемо потім продавати. Але поки ми не переб'ємо і не покажемо те, що ми виготовили цей продукт, то ми зараз поки що сказати не можемо. Але є в мене домовлення з Пилиповим, директором ТЕЦа, що ми покажемо першу, другу, третю експериментальну машину. Якщо їм підійде, то ми будемо, звичайно, здавати, можливо, навіть виручати якісь кошти для підприємства, завдячуючи цій установці. Ми чекали, поки прийде установка, тому ми сьогодні плануємо перебити це гілля, яке зібрано на кучі, і подивитися економічний і технічний ефект від цієї установки. Після того, як завершать роботи на вулиці Пермській, комунальники з допомогою нової дробарки планують прибрати гілля та поросль в мікрорайоні Кут. В мікрорайоні Кут молодіжним простором був здійснений такий суботник. Наше підприємство також долучилося до цього проєкту. Це 19-й квартальний комітет Пляченко Олександра. Ми там тиждень вирізали також кущі, діти організували суботники, це все стягнули на кучі. Були звернення там мешканців цього мікрорайону, що до сих пір комунальник не вивіз. Так дійсно ми не вивезли, тому що ми чекали цю установку. Тому після цієї вулиці ми плануємо поїхати в той мікрорайон Кут для здійснення дробіння того гілля, яке було проведено на суботнику. І бригада озеленювачів у нас переходить в зимовий режим, в штатний режим по вирізанню гілля і порослі, і тому ми будемо працювати. Я думаю, всю зиму ця установка буде працювати. Крім того, у нас є кладовища, і Орел, і Загребля, де ми видаляємо порості дерева. Тому є що працювати на цій установці.